І знову новини у файному ранку. Вітаю усіх, хто зараз з нами. На сьогодні заплановане судове засідання за позовом Варвари Кухаревич, колишнього директора Почаївської школи, звільнення якої ініціювали батьки школярів. Вона судиться, щоб повернути посаду та вимагає грошової компенсації за звільнення. Про це нам повідомив депутат Почаївської міської ради Тарас Паляниця. Зазначу, Варвару Кухаревич батьки учнів звинуватили у розтраті коштів на ремонт школи, у поганому ставленні до дітей та до них. Батьки школярів зібрали близько 400 підписів, була створена спеціальна комісія, яка визнала роботу директора школи незадовільною і керівника навчального закладу звільнили, каже Тарас Паляниця. Сьогодні о 10-й годині члени релігійної громади села Стінка Бучацького району планують приїхати до архієпископа Тернопільського і Кременецького православної церкви України Нестора з проханням приєднати їхню релігійну громаду до православної церкви України. Про це нам повідомив завідувач канцелярії Тернопільської єпархії Володимир Зубілевич. Зазначу, 31 січня 194 парафіян церкви Різдва Пресвятої Богородиці села Стінка проголосували за перехід до цього храму до Православної церкви України. Таке рішення вони прийняли на зборах релігійної громади. Загалом на них були присутні 226 осіб. З них проти переходу проголосували 32. За словами завідувача канцелярії Тернопільської єпархії Володимира Зубілевича, після надання Томосу до Православної церкви України з Російської церкви на Тернопільщині перейшли 9 релігійних громад. Вчора ввечері бригаду медиків викликали у село Біла Тернопільського району. У 30-річного чоловіка було вогнепальне поранення. Він помер до приїзду медиків. Загалом за добу в області лікарі швидкої 403 рази виїжджали на виклики. У Тернополі було 190 викликів і госпіталізували 30 людей. Про це повідомила старший лікар зміни швидкої допомоги Олена Лясковець. За добу в Тернополі народилося 8 дітей. В обласному перинатальному центрі матері і дитини, що у центрі міста, народилося 3 малюків, хлопчики, 2 дівчинки, повідомила черговий акушер Тетяна Киренька. І в пологовому будинку, що на масиві Сонячний, народилося 5 діток, 3 хлопчиків і 2 дівчаток. Про це розповіла медсестра Олена Атаманюк. За словами медиків, усі немовлята здорові. І на цьому у мене все. Зустрінемось о 8:30.